Розділ восьмий. Замить Кейсі вже була у своїй кімнаті і зачинила за собою двері. Ці очі були виплодом її уяви. Ніякого психозу, просто самонавіяння. Її сусід згадував про якогось привида, і ось вона його побачила. Насправді це було майже те саме, що розмовляти з матір'ю. Лікарі стверджували, що Керолайн не розмовляла вже 3 роки. А хто така була Кейсі, щоб віддавати їхні слова сумніву? Коли вона чула материн голос, то просто уявляла його. Певна річ, вона чула голос Керола, тому що хотіла почути його. Але ж нащо їй цей привид? Отже, не це ця дивакуватість будинку змусила її уяву працювати. Або ж той факт, що кімната у кінці коридору була спальною її батька. Якась частина її ства бажала, щоб він був там, адже саме він запросив її до цього будинку. Кейсі тихенько прокралася до ліжка, халат вона не скинула. Думка, що якийсь удаваний привид може побачити її оголеною, була нестерпною, а просто лягла на спину посеред ліжка та, зчепивши руки перед собою, нерухомо лежала, дивилася на двері. Це було, не було чути жодних звуків чи рухів. Кейсі пролежала в цій позі 10 годин і нарешті заснула, але спала вона неспокійно. Декілька разів прокидалася, починала вдивлятися в темряву та прислуховуватися. Коли нарешті настав ранок, вона була надзвичайно зла на себе. Узявши зі спортивної сумки жовту майку та шорти, вона квапливо натягла їх та обв'язала волосся стрічкою. Згадавши про нічні звуки, вона відчинила двері та подивилася на дверний проріз спальні коні. До сходів вона дійшла без неприємностей і тоді майже побігла униз. Проскочила перед покій, пробігла повз картини рот, заскочила до кабінету і вискочила до саду. Опинившись під аркою завитких рослин, вона миттєво відчула, як спокій розливається по всьому тілу. Світанок у саду був вельми свіжим, навіть попри те, що день знову обіцяв бути теплим. Повітря духом'яніло буском, цей аромат притягнув її до 2 кущів, що росли праворуч за клумбами. Розкішні лілові ворона серед рясного листя. Кейсі посміхнулася, заплющила очі, з насолодою вдихнула солодкий запах. Хвилиною пізніше, відчувши, що спілкування з квітами настроїло її на потрібний лад, Кейсі пройшла під дерева та опустилася на землю. 15 хвилин вона виконувала асани, комплексне поклоніння сонцю, зосереджуючи увагу не лише на позах, а й на диханні. Вона послідовно розслабляла частини свого тіла, концентруючись на спробах розвіяти напруження, спричинене моторошними думками про привидів, зухвали привласнення кабінету коні та смерть Керолайн, яка зробить її круглою сиротою. Кожен дих сповнював її організм позитивною енергією, і нарешті вона відчула, як напруження відпускає шию, спину, живіт і всі інші частини тіла. Її розум уже відлітав геть, і вона з усиллям волі повернула його назад, зосередившись на виконанні вправи з повного дихання, відчуваючи, як тебе переповнює сріблясте рідина. Повільно вдихнути, спочатку грудьми, потім животом, потім так само повільно видихнути. Кейсі тричі виконала комплекс послідовних поз, і коли скінчила, почувалася незрівнянно добре. Як завжди, найкраще вона залишила наостанок. Використовуючи стовбур старого каштана для підтримки, вона уперлася головою в землю, переплела пальці за потилицею та повільно випростувала тіло вгору ногами. Спочатку стегна, потім гомілки, потім ступні. Нарешті замерла, утримуючи рівновагу. Стояння на голові чудово відновлювали сили. Кейсі знала це, але після неспокійної ночі ефект цієї вправи був особливо добре відчутним. Сила тяжіння, що тягла її тіло у протилежному напрямку, змушувала кров пульсувати у венах, і це ще чудово бадьорило. Її тіло поколювало, шкіра дихала, груди здіймалися,
Відчуття, наче холодною водою плеснули на щоки, що горять від жару, остаточно розбудило її. Сад, на який вона дивилася догори ногами, являв собою світ дивовижних кольорів і форм, ніяких примар тут не було. Все було твердим і мало чіткі образи, як і чоловік, котрий зненацька тихо з'явився перед нею. Він зайшов крізь задню хвіртку, коли вона саме занурилася у концентрацію, повне дихання, але був не менш реальним, ніж ті ялівці та тиси, що створювали тло для його перевернутої постаті. Принаймні, він здавався якоюсь людиною з плоті та крові, але потім вона змінила думку. Вівторок був не його днем. Вона просто хотіла побачити його тут, хотіла, щоб він побачив, яка вона приваблива у жовтій спортивній формі, яке непогано в неї тіло. Їй хотілося подражнити його та в такий спосіб відчути над ним ту владу, якої в неї не було в стосунку з батьками. Вона хотіла, щоб їх поєднували звичайні відносини між чоловіком і жінкою. Його присутність додавала цьому райському саду чарівності. Він був тут Адамом, а вона Євою. Те, що вона уявила Джордана, було не так само навіянням, як прийняття бажаного за дійсне. Вона уявила дійсно гарного хлопця, хоча й перевернутого догори ногами. У його постаті було щось від латунної статуї. Вага його тіла спиралася на плечі, достатньо широкі, щоб отримати його. Дуже вродливі плечі, вирішила Кейсі. Не перенакачені, а саме у міру мускулисті. Вона добре це бачила, тому що Джордан, якого вона уявила, був одягнений у майку, запхнуто в джинсу, засунуті в напів зашнуровані робочі черевики. Вона знала, що джинси та черевики потрібні, щоб захищати тіло від усіляких подряпин, неминучих при роботі в саду, однак в них йому було трохи жарко, про що свідчив рум'янець на його щоках. Але карі очі над шапкою темно-каштанового волосся, як і вчора, невідривно дивилися на неї. Дивлячись на удаваного садівника догори ногами, вона подумала, що він схожий на рослину, посаджену в саду її батька, мабуть, коренями було його волосся. Але потім їй спало на думку, що Джордан твердо стоятиме на землі всюди, де б він не опинився. Він належав до типу кремезних, непохитних людей. Образ зворухнувся. Це був ледь помітний рух. Джордан просто переніс вагу тіла з однієї ноги на другу, але цього вистачило, щоб збити Кейсі з пантелику. Вона похитнулася і, втративши рівновагу, почала падати. Він підскочив до неї, простягаючи руку. «Ні, не треба», – квапливо зупинула його Кейсі. У перевернутому стані її голос був вищим, ніж завжди. «Не торкайтеся мене, зі мною все гаразд». Вона знову випростувалася, зосередилася, глибоко зітхнула і подивилася на Джордана. Він усе ще був тут, але ж сьогодні не середа, високим голосом промовила вона. Звичайно, вона не хиталася, не падала. Її інструктор з йоги був вражений тим, як довго вона може простояти на голові. Однак сьогоднішня вистава явно не належала до її найвищих досягнень. «Недоторки треба поливати», – сказав він. Це було вельми розумне пояснення, проте воно викликало в неї ще одне питання. У будинку мого батька є майже всі можливі сучасні прилади. Чому ж він не обладнав у саду автоматичну поливальну систему? У цьому не було потреби, в нього був я. Але ж те, що вам доводиться заходити сюди тільки для того, щоб полити квіти, є марною тратою часу та грошей. Джордан опустив, точніше звів, одне зі своїх широких плечей. Як здогадалася перевернута Кейсі, це він знизав ним. «Мене це не обтяжує», – відповів він. «Вам подобається поливати рослини?» «Мені подобається поливати рослини, але долати таку відстань. Крамниця розташована не так уже й далеко, зрозуміло». Вона спробувала припустити, де він живе. Важко було уявити, що його житло розташувалося десь поруч. Навіть маленька квартирка в цьому районі коштувала дуже багато. «А як давно ви доглядаєте за садом мого батька?» 7 років. А хто це робив до вас?» «Ніхто. Це місце являло собою царство височенної трави та бур'янів, а також чудових старих цуг, кленів, беріз і дубів.
Яко нагадала воно йому. Джордан хвилину помовчав, а потім промовив. Так, усе це було тут раніше, а он ті кущі є розсувніші. Ті, на яких ось-ось розкриваються бруньки, вони здаються мені немолодими. Великі – це рододендрони, менші – азалії. Їх посадили ми, а хто займався ландшафтним дизайном? Вона тримала тіло просто чудово, і навіть голос став майже нормальним. Я, як представник Дейзі, так, мабуть, у вас є науковий ступінь у ландшафтному дизайні? Ні, я просто знаюся на рослинах, а він знався, мій батько. Ми встановили, що він любив їх, а чи був він обізнаний на них? Він добре знав те, що йому подобалось, а ми навчилися цього, працюючи з ним. Джордан промовив. Це вас тривожить? Нарешті спитав він. Це питання, напевно, поставила би Бріана, і воно викликало б схвальний кивок у Конні. Одним словом, це було слушне питання. А відповідь? Так, це чіпляло Кейсі. Можна назвати це заздрістю чи ревнощем, можна презирством. Їй здавалося, що найманні працівники її батька користувалися його довірою та повагою. Він навіть був прив'язаний до них. Тоді, як його дочці усього цього бракувало. Але вона не могла звинуватити садівника. Очевидно, він був майстром своєї справи. «У вас вийшов просто неймовірний сад», – сказала вона. «Але ви так і не сказали мені, чи займався він садівництвом особисто. Ваш батько?» «Так, він іноді брав до рук лопату. Тобто йому не подобалося, так?» Ні, таким чином він віддячував мені за те, що я допомагав йому з іншими речами. Якими речами? Різними. Переносив речі з поверху на поверх, з кімнати до кімнати. І які саме речі вам виносили? Папери. Коли він закривав випадок, то клав медичну картку до окремої шухляди. Коли шухляда наповнювалася, він переносив її міст нагору, до запасної спальні. Ті коробки забиті матеріалами його випадків, не вірю. Там також є книжки. Ще книжки, о Боже, і листи, професійне листування. Там є щось особисте? Якщо є, то воно лежить у коробках з літерами М. Особистий архів Коні. Якщо продовження історії існує, то його слід шукати саме там. Думки Кейсі полетіли до захаращеної картонними коробками спальні, і вона знову похитнулася. Садівник простяг руку. «Не треба», як і раніше попередила вона його, та зосередилася. «Я сама». Не встигла вона випростуватися, як Джордан спитав її. «У вас цим проблема? З чим? З дотиками?» До речі, вона була і у вашого батька. Йому не подобалося, коли його торкалися. Якщо він колись і вступав з кимось у фізичний контакт на кшталт руку стискання, це траплялося дуже рідко. Він завжди витримував дистанцію з іншими людьми. Кейсі завжди відчувала, що так воно і є. Але ж вона зазвичай уявляла Коні в робочій атмосфері, коли фізична відстань була доречною. Особисте життя – це зовсім інша справа. Можливо, вона детальніше розпитала б Джордана про це, якби її не засмутило його перше питання. Він запитав в неї дещо майже особисте, і вона вирішила бути відвертою. «Ні, у мене немає проблем з дотиками», – просто відповіла вона. «Тоді, може, з найманими працівниками? Ви вже втретє попросили мене не торкатися вас». «Втретє? Справді, одного разу в кабінеті вчора і двічі сьогодні». «Ні», – терпляче відповіла Кейсі. «Річ у тому, що я звикла покладатися тільки на себе. Я не падала тоді і не падав зараз». Ніби щоб довести це, вона повільно зігнула коліна. Потім, допомагаючи собі руками, обережно нахилила тіло вперед. Не звертаючи уваги на те, що йому, напевно, відкрився чудовий вид на її сідниці, вона, абсолютно не поспішаючи, випростувалася та хвилинку полежала, приходячи до тями. Відчувши впевненість, що не хитатиметься, вона востаннє зробила глибокий вдих, підвелася та повернулася до Джордана. Садівник був високим, значно вищим від Кейсі, з її 153 сантиметрами. Але вона компенсувала нестачу зросту тим, що задерла підборіддя та подивилася йому просто в очі. Деякі чоловіки вважають жінок тендітними, я не така. Здавалося, це здивувало його, але потім вона зрозуміла, що справа тут не в подиві,
А у збудженні у цих темних очах світилася зацікавленість, зачеплена цим, а також, якщо бути чесними, раптово згадкою про пристрасну леді Чаттерлей та її мужнього санівника з роману Лоренса, Кейсі підійшла до нього в притул. «Щодо дотиків», – промовила вона, поклавши руку йому на талію. «Я їх полюбляю». Не зводячи з нього очі, вирішивши, що коли хтось і відійде на крок, то це буде лише він. Вона провела долоною по його грудях, руці, зап'ястю. Її пальці пробігли по його пальцях, на коротку мить стиснувши їх. «Я обожнюю дотики», – тихо продовжувала вона. «У мене ніколи не було з цим проблем. А що стосується найманих працівників, то все своє дитинство. Я їла з ними за одним столом. Навчаючись у коледжі, я жила в одній кімнаті з найманою працівницею, ба більше саме найманець позбавив мене цноти. І не слід було цього казати, тому що між ними раптом виникло майже фізично відчутне напруження. Вогник у його очах спалахнув так, що ледь не спалив її, а там, де торкалися їхні тіла, проскочив електричний розряд. Намагаючись приборкати це полум'я і при цьому не відступити, адже цей чоловік подобався їй не тільки на дотик, а й своїм запахом. Вона сказала, отже, ніякої проблеми з найманими працівниками не існує. Але існує проблема з привидами. Що ви знаєте про Ангуса? Якийсь час Джордан мовчки дивився на неї з висоти свого зросту. Його очі набули ще глибшого кольору, а щоки ще трохи почервоніли. Кейсі відчула рух його грудей, ледь в дюймі від неї. Здається, їй удалося вивести його з рівноваги. Це було запаморочливе відчуття. Лише тоді вона зрозуміла, що колихання грудей було подавлене сміхом. Вирвавши свою руку з його пальців, вона квапливо відскочила на крок і трохи обурено спитала. «Може, Ангус, це жарт?» «Ні», – сказав він. При цьому куточок його рота аж смикнувся. «Ангус, це кіт. Кіт? Ви що, досі його не зустрічали?» Очі в темряві, тихе ворушення вночі, звук, що міг бути морчанням, а не кроками привиду, і бормотіння мех. Ну, звичайно, як це вона не здогадалася сама? Відчувши себе обдуреною, Кейсі насупилася. Ні, я його не зустрічала, ніхто нічого не казав мені про кота. Якщо це становить проблему, я його заберу. Ні, так не піде, про себе вирішила вона, а вголос сказала, якщо він живе у будинку, він мій. Ми з Ангусом чудово ладимо, можливо, ми теж подружимося. А він що, завжди сидить у хазяйській спальні? З обличчя Джордана зникли будь-які сліди веселища. Один так, з нотками суму відповів він, уночі може гуляти, але після смерті коні далеко не заходить. Він чекає повернення свого друга. Кейсі відчула миттєвий приступ болю, як сумно промовила вона і пішла до будинку. Проте, зробивши декілька кроків, зупинилася і знову повернулася до Джордана. «Чи він прийме мене?» – спитала вона. «Звідки мені знати?» «Він дряпається, кусається. Ніколи нічого такого не бачив». Кейсі звела брови, стиснула губи, відійшла на крок, окинула садівника загадковим поглядом і пішла до будинку. Перетнувши кабінет, вона пішла сходами, дійшовши поверху, розташовувалася спальня, вона уповільнила крок. Обережно ступаючи, дівчина наблизилася до кімнати коні. «Не привид, а кіт!» – повторювала вона про себе. Однак її серце сильно колоталося об ребра. Коли до дверей залишалося три кроки, вона присіла на килим. Вона добре знала кішок. На фермі її матері завжди жили ці тварини. На час нещасливого випадку їх там було двоє. Кейсі забрала їх до себе, та одна з ткаль, Керолайн, благала віддати кішок їй. У цієї жінки були великий будинок, велике серце і велика порожнеча в житті. За рік до того вона несподівано втратила чоловіка, з яким душа в душу прожила 30 років. Як Кейсі могла їй відмовити? Її квартирка була маленькою, а серце сповнювало думки про Керолайн. До того ж, вона вже встигла звикнути не звертати уваги на порожнечу всередині, хоча кішок їй так і хотілося забрати.
Вона гадала, що в їхній компанії їй буде легше коротати самотні ночі. Утім, ще більше їй подобалося те, що вона зможе сказати Керолайн: «Я особисто дбаю про твоїх кішок. Матері це, напевно, сподобалось». «Ангусе!» Тихо покликала Кесі та ще трошки наблизилася до дверей. «Ангусе, ти тут?» Вона прислухалася, але не почула абсолютно нічого. Їй спало на думку, що кіт, можливо, спокійно спить десь у глибині кімнати. Час, що залишався їй до приходу клієнта. До речі, треба було ще прийняти душ і перевдягтися. Краще буде витратити на перегляд картонних коробок з надписом «М». Але ж історія Дженні була лише історією. Можливо, реальною, можливо, ні. Однак у будь-якому разі вона могла зачекати. Кіт же був живою істотою. Він лежав десь тут, чекаючи на повернення коні, як чекав його вже 4 тижні. Кейсі треба було дати йому знати, що вона також може дбати про нього. «Ангусе», – пробуркотала вона, ще наблизившись до дверей. Це був кіт коні, а тепер він належав їй, і хоча вона ще жодного разу не бачила його, її вже охопив власницький інстинкт. «Іди привітайся з новою хазяйкою, красунчику», – проспівала вона. Кейсі досі не зустрічала некрасивих кішок, так само, як тих, яким не подобалося плестощі. Просунувшись ще трохи, вона опинилася на відстані витягнутої руки від дверей і обережно зазирнула всередину. Коли їй здалося, що вона побачила очі, вона відсахнулася. «Кейсі, це не привид, а кіт», – нагадала вона собі, та, зробивши крок уперед, обережно відчинила двері. У кімнаті дійсно були очі. Вони аж ніяк не були виплодом її фантазії. Вони знаходилися у двох кроках від дверей в затінку біля стіни і двома вуглинками палали над літерного котячого силуету. Кейсі бачила обриси настовбурчених вух, але більше у напівтемряві майже нічого не було видно. Чекає на повернення свого друга, її серце розтануло. Вона могла ображатися на коні Ангера за купу речей. Перш за все, за почуття, що вона не потрібна, не любима і не годиться на роль доньки. Але як можна ображатися на нього за те, що він залишив їй кота? Кота, якого можна назвати найближчою для нього живою істотою. Цей кіт був важливішим, ніж весь великий особняк. Вона зможе як слід доглядати за котом. Це її цілком під силу. Вона підвела до очей руку. «О, Ангусе, мені так шкода. Я не коні, але я люблю кішок. Я з великою радістю дбатиму про тебе». Вона ще трохи просунулася вперед, переступивши нарешті поріг кімнати. Руку вона тримала на відстані, запрошуючи кота обнюхати її. «То йди ж, привітайся зі мною, велетню», – тихо промовила вона. «Звідки ви знаєте, що він великий?» – спитав Джордан, з'являючись на сходовій площадці. «Великі очі, великі вуха, великий кіт», – відповіла Кейсі, після чого манірно промовила. «Чи не так?» Зрештою, Джордан знав кота. Він також знав сад і будинок. Він також знав сад і будинок. Можливо, Кейсі комплексувала через цю несправедливість. Чужинець знає все, чого не знає вона, але наразі це було не головне. Вона бачила, що попри зовнішню грубість, цей чоловік пахнув милом, а коли вона провела рукою по його грудях, під тканиною вона відчула м'яке волосся і тепле тіло. Задавши всі ці речі, вона відчула, як щось стиснуло її горло. Так підтвердив Джордан, обходячи поруччя сходів. Кейсі дозволила собі ще декілька секунд помилуватися його зовнішністю, а потім, як гарна дівчинка, повернулася до кота. Скільки йому років? 8. У нього попереду ще довге життя. Коні просто чудово піклувалися про нього. Сівши навпочіпки поруч із Кейсі, він тихо покликав: «Гей, Ангусе, виходь, я твій приятель». Потім він клацнув язиком. «А в нього тут є корм і туалет», – прошепотіла Кейсі. «Все, що треба. Кішки задовольняються малим». Джордан став на коліна та ще більше прочинив двері. «Виходь, Ангусе, вона тебе не вкусить». Кейсі нарешті побачила кота в усій красі та зачаровано видухнула: «Який гарний». Здебільшого сірий, з великими білими та чорними плямами, він мав квадратну
морду, карпатий ніс і дуже рясний смуг, особливо на грудях. Він дивився на Джордана великими зеленими очима, великими зеленими повними благання очима, в яких можна було прочитати горе, сум'яття, страх. «Здається, він породив Мейн-кун. Чи не так?» – спитала Кейсі. «Так», – підтвердив Джордан, простягаючи до кота руку. Але тварина позадкувала. «Гей!» – довірливо промовив чоловік. «Що сталося? Я ж твій друг!» – Агнус не знав. Те, як він дивився на Джордана, не залишало жодних сумнівів. «Так, ти мій друг!» – наче сказав він, переводячи погляд на Кейсі. «Але вона хто така, чорт забирай? Вона донька коні, вона непогана дівчина!» – здається, ці слова не переконали Агнуса. «Ніколи б не здогадалася, що коні любив тварин», – завважила Кейсі. Батько завжди здавався їй таким черствим. Не тварин, а кішок. Точніше, самого Ангуса. До інших тварин і навіть до інших котів доктор Аннер був байдужим, а любив тільки Ангуса. І це почуття було взаємним, слід сказати. Ангус за все своє життя сидів лише на одних колінах – колінах вашого батька. І коні дозволяв це йому, здивовано поцікавилась Кейсі, глянувши на Джордана. Він зустрівся з нею поглядом. Мабуть, ви про дотики. Напевно, це стосувалося лише людей. Ангусу він дозволяв будь-що. Чому? Ви хочете знати, чому він любив Ангуса? Я хочу знати, чому він не любив людей. Джордан знизав плечима. Цей жест був цілком природним, але хоча садівник, напевно, знав про мовчування набагато більше, ніж про людство, наразі в Кейсі не було інших джерел інформації про батька. Може, він колись натякав на те, що його бив його батько? Або що він зростав з людьми, котрі не терпіли дотиків? Або він став об'єктом сексуального знущання? Садівник глянув на неї. Якщо воно було і так, він безперечно здолав більшу частину своїх проблем. Зрештою, він зачав вас. Він провів з моєю матір'ю лише одну ніч, а те, що в нього було з дружиною, я б не насмілилася назвати шлюбом. Мені здавалося, що вони добре ладили. Окрім того, звідки ви знаєте, що це коні був ініціатором їхнього окремого життя? Якщо ініціатором була Рут, припустила Кейсі, то можливо лише тому, що він ніколи її не торкався. Я впевнена, це швидко розлютило будь-яку жінку. Не всі жінки такі, як ви. Кейсі відійшла на крок. Перепрошую, не всі жінки самовиражаються головним чином через свою жіночість. Але я також не така. Що тоді відбулося сьогодні в саду? Я просто хотіла продемонструвати, що я відрізняюся від свого батька, пояснила вона. Мені подобається бути з людьми, торкатися їх. Найбільше я мрію про те, щоб щоранку прокидаючись відчувати поруч тепло тіла. І я маю на увазі не кішку, не собаку. Вона сама не вірила, що промовила це. Навіть не вірила, що сказала це щиро. Але слово не горобець, і змінювати щось було пізно, тому вона повела далі. Не можу навіть уявити, що могло змусити мого батька не любити все це. У мене було чимало клієнтів з розладами, нездатних до соціального життя та життя статевого, але мало хто з них здавався мені таким самотнім, як Коні Ангер. Він був ненормальною людиною, блискучим фахівцем, але ненормальною людиною. А ви нормальна? Чи то заявив, чи то спитав Джордан. Ви також блискучий фахівець. Кейсі витримала його погляд. Ні, я не здатна була б здобути докторський ступінь, навіть якби від цього залежало моє життя. Я так собі навчалася у школі, в коледжі, та вже точно не викликала у викладачів захід своїми результатами в аспірантурі. Але я непоганий психотерапевт. Це нагадало її про клієнта, і вона глянула на годинник. О, Боже! Підводячись, вигукнула вона. Мені треба бігти. Тут вона згадала про кота, подивилася на те місце, де він сидів, але його там уже не було. Вона запитливо подивилася на Джордана. Повернувся до кімнати, відповів той. Чекай, Кейсі знову розтанула, як сумно. Наступила на поріг Агнуса. Я повернулася. Чуєш? Вам краще зайти до кімнати та сказати це, дивлячись йому в очі, промовив Джордан.
Так, це було би краще, але вона ще не була готова до цього. Може, потім? Ви ж не боїтесь котів? Кейсі кинула на нього погляд, який мав сказати йому, що не боїться, повернулася та пішла до своєї кімнати. Вона вже пройшла половину відстані, коли різко повернулася. Джордан уже підвівся. Ці коробки на горі я про особисті. Вони впорядковані якось по-особливому. Це як? Ну, скажімо, у хронологічному порядку навіть не знаю. Але ж ви допомагали йому переносити всі ці коробки нагору. На те, що всередині, я не дивився. Це не моя справа. Я лише садівник. Кейсі ж чому здавалося, що він не лише садівник. Вона не знала, чи це так, і що це може означати, а тому відчувала якусь загрозу. Якщо ви садівник, то що робите тут? Вона не бачила в нього в руках посудини з водою чи садових інструментів. Хіба ви не повинні зараз займатися тюльпанами? У нас тут немає тюльпанів, тоді братками. Гартинія, люпин, вербена, аквілегія, геліотроп, африканська лілія, братків тут нема. Чому ж? Вони для початківців. Тоді вам треба займатися всім цим, чи не так? Він з хвилину уважно дивився на неї, потім, підвівши вгору обидві руки, пішов до сходів. Це ваш кіт. Робіть з ним, що заманеться. Кейсі вирішила поділити ранок між оглядом коробок коні та спробами винадити Ангуса з кімнати. Утім, після того, як вона одяглася, їй спало на думку, що треба проглянути записи щодо її сьогоднішніх клієнтів. Вона займалася цим, поки їла приготовлений сніданок, а коли закінчила, згадала про телефонні дзвінки, що треба було зробити. Вона мусила повідомити нову адресу свого офісу клієнтам, що були записані на середу та четвер, а також бухгалтеру, постачальникам послуг, з якими вона зазвичай співпрацювала, та психіатру, що міг виписувати медикаменти її клієнтам замість Джона. Коли вона впоралася з усім цим, прийшов її перший клієнт, тож часу на те, щоб думати про коробки коні чи про Ангуса, не залишалося. Працюючи з клієнтом, треба було зосереджуватися лише на ньому. Сьогодні вона почувалася в кабінеті значно краще, однак узяти шухляди і риску все одно не наважилися. Цукерки, що там лежали, були дуже смачними, але це були цукерки коні. Треба було остаточно перетворити цей кабінет на свій власний. Для цього Кейсі розклала на столі свої папери, створивши навіть невеликий безлад. Коні це не сподобалось, але то коні. Кейсі не була педантичною особою, організованою, так, але ніяк не поведеною на охайності. Вона знала, деякі папери лежать, але це були її папери. Вони лежали біля її комп'ютера, а на полицях позаду неї стояли її книжки. І до неї приходили її клієнти, і слід було приділити їм максимум уваги. Тож, поки не пішов останній клієнт, вона думала лише про них. Однак це трапилося лише о 6:00, і на той час вона була вже геть виснаженою розумово. Слід поновити сили, тому вона попросила Мех приготувати каву з льодом і віднести її до саду. Повітря було важким від вологи та спеки. Джордан підрізав кущі. Коли вона його побачила, то аж зіпнулася. Усе ще був вівторок, і йому не було потреби поливати недоторки. Вона хотіла сказати щось дотепне, однак була надто втомлена. Узявши в руку чашку з кавою, вона сіла на стілець у дворі та почала спостерігати, як він працює. За день він явно напрацювався вдосталь. Його волосся було вогким, на щелепі проступила щетина, а джинси на колінах і сідницях були брудними. Його майка була мокрою від поту, а шкіра блищала. Кейсі хотіла запропонувати йому випити чогось холодного, але зрештою він не був тут гостем на вечірці. Хоча він не дивився на неї, вона відчула, він знає, що вона тут і розслаблено спостерігає за ним. Він зрізав спочатку одну гілку, потім другу, відкинувши гілля, він відійшов на крок, уважно подивився на кущ, ступив уперед та зробив 2 чи 3 надрізи, потім витер тильним боком долоні чоло і змахнув під з кінчика носа. Його мокре волосся злиплося, а вкриті шрамами плечі блищали.
Він працював на совість. Кейсі відчула докір сумління і вже збиралася таки запропонувати йому якийсь напій, коли він кинувся до ножиці та через голову стягнув майку. Протерши вологою тканиною обличчя, він відкинув її, підібрав ножиці та повернувся до роботи, однак за кілька хвилин знову кинув інструмент. Цього разу він узяв садовий шланг, який розбризкував воду на землю під кущами, підвів його над головою і задер обличчя. Він стояв так, а вода вільно стікала по його тулубу на джинси. Це було захопливе видовище. Кейсі затамувала подих, не бажаючи пропустити жодної миті. У нього була міцна шия з виступаючим кадиком і мускулисті груди, порослі не надто рясним волоссям. Його тулуб заужувався донизу, і тонка талія чудово контрастувала з широченними плечима. Джинси сиділи на його стегнах досить низько, щоб відкрити смугу волосся на животі та пупок. Спостерігаючи, як по цьому чудовому тілу стікає вода, Кейсі впала в якийсь транс, і він це знав. Кейсі була впевнена в цьому, бо жодного разу не глянув у її бік. Уранці вона бачила в його очах вогонь, тепер же він грав у холодність. Це була вельми переконлива гра, актор із нього вийшов би непоганий. Але Кейсі хотіла, щоб він збудився. Було б хибно, якби він так приваблював її, а сам нічого не відчував. Звичайно, неподілена пристрасть трапляється. Вона так подобалася бідолесі Ділану, натомість сама залишалася абсолютно байдужою до нього. І все це спало їй на думку через те, що я берегла себе для садівника свого батька. Її тіло буквально гуділо від збудження. Вона не пам'ятала, щоб колись відчувала такий потяг до чоловіка. Спостерігаючи, як Джордан працює, вона відчувала майже гріховну насолоду. Закінчивши поливати себе, він сунув шланг усередину куща та знову почав обрізати гілки. Кейсі все ще спостерігала за ним. За весь цей час вона майже не ворухнулася і тільки раз чи зо два відхлебнула каву, настільки захопила її гра м'язів його тіла. Утім, з плином хвилин її задоволення почало вщухати, змінюватися чимось темнішим, наче посеред спеки з'являлася грозова хмара. Кейсі добре знала, що таке самотність. Вона жила з нею вже тривалий час. І в останній рік це відчуття було особливо важким. Тепер же, коли вона зустрілася з гострим бажанням, самотність стиснула її серце кислявими руками. І коли її очі наповнилися сльозами, вона нічого не зробила, щоб зупинити їх. І не зрушила з місця. Вона сама не знала, що змусило її заплакати. Чи то раптовість емоційної бурі, чи то втома після важкого дня. Але щось тримало її на стільці. Перелякана, вона закрила обличчя долонями. Цей рух привернув увагу Джордана. Він уважно подивився на Кейсі, насупився та пішов до неї. Не знаючи, що їй робити, вона нахилилася, сховала обличчя в коліна і тихо заплакала. Їй відчайдушно хотілося зупинитися. Це була не та грань її особистості, яку варто було показувати йому. Однак інші потреби були настільки потужними, що це бажання розчинилося на їхньому тлі. Їй хотілося бути з кимось, хотілося мати сім'ю, хотілося відчувати себе коханою. Безперечно, Джордан не підходив для цієї ролі. Фізична привабливість не є надійною основою стосунків. Однак цієї миті, доведена до відчаю своєю самотністю, вона віддала б що завгодно. Тільки б він обійняв її та притиснув до себе так міцно, щоб самотність луснула та зникла. Хоча її голова була опущена, по голосу Джордана вона чула, що він стоїть напроти неї та уважно на неї дивиться. «Можу я чимось допомогти?» – спитав він, і від ніжності в його голосі її душа заболіла ще дужче. А що він міг зробити? Він не міг зробити так, щоб Керолен прийшла до тями, чи повернути коні з світу мертвих, а Кейсі не могла просто взяти та почати виливати йому душу. Він не був її психотерапевтом і навіть її другом. Тому вона помотала головою. У цю мить вона відчула дотик настільки легкий, що спочатку їй здалося, що це її фантазія. Однак дотик став міцнішим. Його долоня опустилася на її волосся, надаючи несподіване полегшення. Принаймні цієї хвилини вона була не самотня у світі. Кейсі не ворухнулася, бо боялась, що його рука розтане.
Поступово сльози вщухли, і якщо не зважати на легку гикавку, вона заспокоїлася. Я закінчив обрізати кущі завтра. Так само ніжно промовив Джордан. Наступною миті його рука залишила її маківку. Кейсі все ще сиділа, поклавши голову на коліна. Вона була надто спентежена, щоб підвести її. Замість цього вона слухала, як Джордан переносить інструмент до сараю, як його кроки віддаляються в напрямку хвірки. Вона почула, як він завів машину, але від'їхав він лише декілька хвилин по тому. І тільки тоді вона випростувалася, витерла рукою обличчя та повернулася в будинок. За 20 хвилин пролунав стук дверного молотка. Кейсі вже встигла промокнути очі хусткою, змоченою в холодній воді, і відправити макіяж, а тому почувалася значно краще. Вона послала Мех відчиняти двері, однак Мех ще не було. Вона зійшла на перший поверх і визирнула у вікно. Перед дверима стояла темношкіра жінка у вільній блузці та колготах. В руці вона тримала пачку паперів. Її шкіра здалася Кейсі просто чудовою. А ще в неї було велике виступаюче черево, а в цілому її тіло було елегантно струнким. Кейсі з обережною посмішкою на обличчі відчинила двері. Посмішка, яку вона дістала у відповідь, була набагато щирішою. Я, Емілі Айзнер, прийшла привітати своїх нових сусідів. Днями ви бачили мого чоловіка Джефа, ми живемо он там. Вона махнула рукою за три будинки. А як же, я пам'ятаю Джефа, він згадував про вашу вагітність, але нічого не казав про вашу надзвичайну вроду. Я впевнена, він також не згадував про те, що я чорношкіра, сказала Емілі з прямотою, яка дуже сподобалася Кейсі. Це, звичайно, шокує тутешніх мешканців. Напевно, я перша темношкіра, що з'явилася у цьому районі, не як служниця, а як хазяйка. Кейсі з розумінням кивнула та простягла руку. Я Кейсі Еліс. Приємно з вами познайомитися. Аналогічно, відповіла Емілі, тепло потискаючи руку. Потім її посмішка згасла. Джеф не знав, що ви родичка доктора Ангера, а тому дозволив собі зайві висловлювання. Моє співчуття. Дякую, але насправді я не знала доктора Ангера. Це не має значення. Він був вашим батьком, і втрата є втрата. Я розумію, що ви тільки-но переїхали сюди і маєте багато справ, однак все одно вирішила повернути це. Вона простягла папери, які тримала в руках. Тепер Кейсі побачила, що це були ноти. Це музика. Ми з доктором Ангером зазвичай обмінювалися нотами. Ці дав мені він. Кейсі взяла ноти. Ви граєте на піаніно? Не так гарно, як він. Я колись вчилася грати, але донещодавна в мене не було на це вільного часу. Я звикла працювати. Однак ми вирішили, що дитину хочемо більше, ніж додаткові гроші. У мене за 3 роки було 2 вихідні. У мене за 3 роки було 2 вихідні, і цього разу ми були особливо обережними. Кейсі відійшла на крок. Може, зайдете та сядете? О, ні, з посмішкою відповіла Емілі. Останній час мені дуже подобається стояти. Її посмішка знову вщухла. Я хотіла б, щоб ви знали, що я сумую за вашим батьком. Він небагато спілкувався з сусідами, і я належу до небагатьох людей, котрі, бодай, іноді заходили до нього. Одного дня я почула, як він грає, і не встояла перед спокусою. Я й не знала, що він грає, поки не побачила рояль. Кажете, він добре грав? Емілі подумала, його гра була чіткою. Природа не дала йому гарного слуху, і він не міг просто взяти навмання аркуш з нотами та відразу зіграти. Йому доводилося все опановувати через важку працю, практикуватися, ще раз практикуватися. Однак його завзятість давала непогані результати. Він займався з викладачем. Якщо й так, мені про це невідомо. Він казав, що всього навчився сам. Неймовірно, чи не так? Він цілком вміє грати на вечорах камерної музики, але я сумніваюся, що його гру чув хтось, окрім мене та мене. Він вважав цю справу надто особистою. Він був сором'язливою людиною, промовила Кейсі, і ці слова вперше пролунали в неї.
не як критика, а як звичайне спостереження, до того ж сповнене співчуття. Дуже сором'язливо. Ми майже не розмовляли, тільки грали. Ви сказали, що обмінювалися з ним нотами, а в нього залишилися якісь ваші. Так, щось він брав, зневажливо махнула рукою Емілі, але я можу забрати їх іншим разом. Ні, навіщо відкладати? Де їх шукати, як гадаєте? У стільці біля роялю. Він завжди тримав їх там. Що ж, ходімо, сказала Кейсі. Вони з Емілі пройшли до вітальні. У дальньому кінці в затінку за роялем стояв стілець. Він був зроблений з дерева тієї ж породищої рояль. Кейсі ніколи не спадала на думку, що оббита гобеленовою матерією сидіння підіймається. Піднявши його, вона здивувалася, як коні взагалі вдалося його зачинити. Простір під сидінням був щільно набитий численними книжками з нотами, але найбільше враження на неї справив конверт, прикріплений липкою стрічкою до внутрішньої поверхні сидіння. Розділ 9. Little Falls. Поставивши одну ногу в черевику на асфальт і притиснувши шолом до стегна, мотоцикліст вигукнув. Дівчатам вже запізно гуляти на самоті. У нього був низький грубий голос. Дженні не врухнулася. До того ж прохолодно. Чому тебе не відвезли додому? Хлопцю, що хотів підвезти мене, треба було їхати. Чоловік озирнувся. Цікаво, тут хтось ще приїжджатиме? Цей туман, вона похитала головою. Тоді краще сідай. Він указав на сидіння свого мотоцикла. Дженні, що стояла нерухомо, тільки дивилася на мотоцикліста круглими очима. Вона впізнала куртку, черевики та шолом. Тепер вона побачила, що на ньому були джинси, а на щелепі пробилася щетина. Його волосся було таким самим темним, як куртка, черевики та мотоцикл. Зблизька він здавався більшим і небезпечнішим. Дартен зненавидів би цього чоловіка за те, що він більший і молодший за нього. Йому здалося, що від хлопця походить загроза на його адресу. Дженні щипнула себе за лікоть. Біль засвідчив, що це не сон. Привабливий чоловік на мотоциклі дійсно чекав на неї, аби він раптом не передумав, вона майже бігом підскочила до нього. Тепер треба було сісти на мотоцикл. Вона ніколи не робила цього раніше, до того ж на ній був незручний одяг. Зваживши всі варіанти, вона підвела коліно, перенесла його через сидіння і опустила ногу. Сівшись зручніше, вона поправила сукню. Непогано, зауважив незнайомець. Дженні здалося, що в його голосі пролунала нотка подиву. Дякую, вдягай це, він дав їй шолом, а сам узяв їй туфлі. Але що вдінеш ти? Нічого, але ж, якщо ми розіб'ємося, ти загинеш, мені доведеться жити з тягарем провини. Буде краще, якщо загину я. Дженні ця думка була цілком зрозумілою. Вона добре знала, що таке почуття провини. Вона жила з ним усі ці роки. Проте наразі думати про це не було часу. Їй на голову опустився дуже теплий шолом. Опустився ще теплий шолом, від якого пахло чимось чоловічим. А потім дуже вправні руки підхопили її під коліна та притиснули до тіла незнайомця. Вона все ще не оговталася від незнайомого відчуття, коли його нога залишила асфальт, і вони полетіли вперед крізь туман. Серце Дженні підступало до горлянки. Вона вчепилася в його куртку з кожним поворотом мотоцикла, дедалі міцніше стискуючи шкіру та потрохи просуваючись уперед. Їй надзвичайно хотілося охопити його руками та щосили притиснутися до нього. Було моторошно, однак якби він зупинився та запропонував їй зійти, вона відмовилася. Це були надто захопливі відчуття, щоб так просто облишити все це. Потім мотоцикл уповільнив хід та зупинився. Незнайомець поставив ногу на землю. Вона вже приготувалася опиратися, вирішивши, що ні за що не злізе, коли відчула, що тіло чоловіка зсунулося, а потім до його долинули звук розтібання блискавки, куртки та шерхтіння шкіри. Краще одягни це. Ти аж трусишся від холоду, так? Вона дійсно трусилася. Чи то від холоду, чи то від вогкості, страху, радості чи хвилювання. Швидше за все від хвилювання. Лише після того, як на її плечах опинилася завелика
для неї, але така тепла куртка, вона звернула увагу, що незнайомець залишився у тонкій бавовняній сорочці. «А як же ти?» – спитала вона. «Мені свого тепла вистачає». Він завів двигун, мотоцикл рвонув з місця, розкидавши гравій та оголосивши довкілля своїм ревінням. Тепер Дженні вже не впивалася в нього так, як раніше. У нього не було ніякого пивного червця. Його прес був чудово міцним і теплим там, де його торкалися її долоні. Дівчина замислилася, звідки він і куди їде, а також чи може він залишитися, і якщо так, то на який час. Вони наблизилися до розвилки дороги. Вона вказала шлях, потім ще раз страху Дженні вже не відчувала. Побачивши, що мотоцикл чудово слухається його, вона розслабилася. Ніч, що прилітала повз них, відносила з собою непривабливі подробиці її життя. Залишалися тільки чоловік, його мотоцикл та відчуття, що має статися щось неймовірно чудове. Вони під'їхали до її будинку та надзвичайно елегантно повернули на під'їзну доріжку. Дженні не полишало почуття, що нарешті відбувається те, на що вона чекала все своє життя. Коли мотоцикл зупинився біля бокових дверей будинку, якими вона завжди користувалася, дівчина зняла шолом та розтрусила волосся. Однак злазити не поспішала. «Це твій будинок?» – спитав чоловік. «Це...» Повернувши шию, він подивився на неї, намагаючись побачити риси її обличчя у тьмяному світлі лампочки над ганком. «Удома хтось є?» – спитав він. Дженні відвела погляд і подивилася на гараж, у якому стояв старий Бьюік Дартену. «Є, нарешті», – відповіла вона. «Я не завдам тобі шкоди», – вже ніжніше сказав він. «Мені просто цікаво, чому ти не злазиш. Якщо будинок порожній і це змушує тебе нервуватися, я проводжу тебе». «Ні, почуваюсь дурепою», – промовила дівчина. «Немає потреби». Але їй подобалося відчувати на своїх плечах його куртку, подобалося, як його стегна притискаються до її. Вона не хотіла, щоб він поїхав. Зіслизнувши з мотоцикла, вона квапливо сказала: «Не хочеш зайти?» Чоловік з хвилину уважно дивився на неї, потім похитав головою. «Я не той хлопець, який потрібен тобі вдома». Вона подивилася вбік. Це була люб'язна відмова, але така інтонація була для неї чимось новим. Тож вона знову глянула на нього. «Чому ж?» «Ні, то й усе. Але чому?» Він зітхнув. «Тому що я просто їду повз. Приїжджі хлопці часто діють, не думаючи. Вони відчувають самотність. Самотні люди нерідко егоїсти. Я егоїст, самотній я чи ні?» Він ще раз похитав головою. На твоєму місці я б не ризикував. Але Дженні не мала вибору. Взагалі не мала». «Звідки ти?» – спитала вона, щосили намагаючись, щоб це прозвучало, наче мимохідь, наче вона просто підтримувала розмову, як робить це завжди. Вона не бажала, щоб чоловік знав, що вона у відчаї. Це, напевно, налякало б його. Окрім того, вона хотіла знати відповідь. Він був не місцевим. Це зрозуміло вже по тому, як він розмовляв. А ще його вигляд, цей темний одяг, цей сумний вираз. Вона не могла звести в нього очі. «Ти хочеш знати, де я народився?» – сказав він. «Далеко звідси, на заході. А де саме?» «У Вайомінгу, біля самого кордону з Монтаною». Неймовірно, вона мріяла про те, щоб переїхати у Вайомінг на самий кордон з Монтаною. Коні, корови, буйволи, широкі відкриті простори, привітні люди, що вміють радіти життю, не заважають це робити інше. «Я вже давно там не був», – повідомив незнайомець. «У тебе там рідні?» «А вже ж!» Вона не вірила своїм вухам. Її мрії здійснювалися. «Велика родина?» «І не кажи!» Він подивився кудись у темряву. «Велика родина, велика відповідальність, постійне почуття провини. Як я вже казав, я довго там не був. То де ти був?» «То тут, то там. Таких місць немає на моїй мапі». Чоловік видав звук, схожий на сміх, але при цьому його рот залишався затуленим. «Так де ти був?» – наполягала Дженні. Вона вже встигла сказати йому більше, ніж будь-кому за весь останній місяць. І він не тікав від неї, не дивився на неї так, наче вона якийсь непотріб. «Атланта, Вашингтон, Нью-Йорк, Торонто. А що ти робив у цих містах?» «Доводив, що я такий самий розумний, як будь-хто. А це так?» «А це так? Еге ж, а що ти робиш у цих місцях?» Він подивився їй в очі.
Намагаюся зрозуміти, чому бути розумним не означає бути щасливим. Ти вже маєш відповідь? Ще ні. Наразі я лише її шукаю. Джинні побачила в його очах якесь запрошення та спитала: «Ти голодний?» «А також утомлений. Я майже не злазив з сідла від самого ранку. Я можу приготувати тобі їжу. Для цього мені доведеться зайти, а я вже сказав, що це погана ідея. Ти самотній егоїст. Отож, а що це означає? Здогадайся». Навіть гадки немає. Минула хвилина, поки він нарешті не відповів. «Ти серйозно?» – Джинні кивнула. «Я бачив тебе сьогодні на танцях. Ти це знала?» Джинні знов кивнула. «Так от, після того, як побачив тебе, я більше нікого не бачив». Вона не могла повірити, що почула це. «Ти повинен був бачити Мелані Гарпер. Вона стояла на сходах, знаєш, світле волосся, та вона жестом показала великі груди. Світле волосся подобається мені значно менше, ніж руде». Дівчина торкнулася свого волосся, вже збираючись заперечити, але глянула йому в обличчя та змінила думку. Посміхнулася, потім засміялася, потім закрила обличчя рукою. Він опустив її руку униз. «Ти просто чудова!» І знову Джені ладна була почати сперечатися, але побачила, що він ані трохи не жартує. А він поглянув на її груди. Це був короткий, однак зацікавлений погляд. «Це сукня», – сказала Дженні. Він похитав головою. «Тож краще мені не заходити. Я вже дуже давно не смакував домашніх страв». Його голос знову став грубим. А протягла інтонація чудово сполучалася з тим образом куточка Вайомінгу на кордоні з Монтаною, що склався у дівчини в голові. Вона відразу забула про волосся та груди, домашня кухня – то моя спеціальність. «Я займаюся доставкою обідів та організацією фуршетів», – сказала вона. Вона збрехала, але тільки в одному слові. «Завтра я маю замовлення, і так уже трапилося, що у моєму холодильнику зараз лежать м'ясні шарики домашнього приготування. Я могла би приготувати їх. М'ясні шарики домашнього приготування з перцем, цибулею та баклажаном». Чоловік видав тихий стогін. «Але якщо я їх з'їм, що ти подаватимеш завтра? У мене їх так багато, що я можу згодувати тобі декілька десятків, і ніхто нічого не помітить». Здавалося, він серйозно розмірковує над її пропозицією. «Будь ласка», – сказала Джені, щосили намагаючись, щоб у її голосі не відчувався відчай. Але ж він був таким гарним, і вона, здається, йому подобалася. Її перечуття справдилося. Вона ще раз ущипнула себе та знову відчула біль. Ні, вона не спить, і вона дійсно йому подобалася. Це можна було зрозуміти по тому, як він на неї дивився. Він повинен залишитися. Якщо він піде, вона вмре. «Добре», – нарешті сказав незнайомець. «Я просто повечерюю. Це не завдасть тобі особливої турботи». Джені повернулася та, не озираючись, пішла до будинку, зійшла сходами і пройшла у кухню. Оскільки на ній були його куртка та шолом, вона знала, що він піде за нею. Поставивши шолом на кухонний стіл, вона підійшла до холодильника. Там стояли 4 таці з нанизаними на шампури м'ясними шариками. Дівчина дістала 2 та запалила духовку. У неї за спиною зачинилися вхідні двері. Вона зачаїла подих. Минуло вже багато років відтоді, як до цієї кухні заходив чоловік. І коли вона повернулася, то він був навіть вищий, ніж їй здалося спочатку. Він мав понад 190 сантиметрів і був дуже міцним і дуже вродливим. Можливо, не таким ідеальним красунчиком, як кінозірки Накшал, Тома Круза чи Бреда Піта, але красивішим, ніж будь-хто у Літл Фолз. До того ж, він об'їздив усю країну, і в її очах це лише додавало йому чарівності. Вона зробила ковтарний рух та спробувала щось сказати, але слова не йшли їй на язик. Гість прийшов їй на допомогу. «Твоя кухня дуже охайна», – Джені прочистила горло. «Я завжди прибираюся після того, як приготую їжу. Я зробила м'ясні шарики сьогодні в день, а також лимонне печиво для танців». Їй хотілося б дати йому покуштувати своє печиво, але воно підозріло швидко зникло, майже відразу після того, як вона поклала його на стіл для частування. «Можливо, ті старі
Плетуха викинула його геть, той до репи. Цей хлопець їв би все до останньої крихти. Як тебе звати? – спитала дівчина. Піт. Піт. Їй сподобалося це ім'я. Воно було якимось справжнім. А мене Дженні, – сказала вона. Але ж той хлопець на ганку знав тебе інакше, звав тебе інакше. Вона затамувала подих. То ти чув? Цікаво, що ще він почув? Лише кінець вашої бесіди. Він був вельми докучливим. Ще хвилина, і я власноруч заткнув би йому рота. Дженні почервоніла, і її ніхто ніколи не захищав. Він був таким досконалим, таким гарним і високим, що її очі відмовлялися їй коритися. Вона намагалася відвести їх, але вони вперто дивилися на його груди. «О, Боже, твоя сорочка вогка, тобі потрібно суха. У мого батька їх повно. Вони не тільки сухі, а й ретельно випрасовані». Але тут їй спало на думку, що Пітові не потрібні випрасовані сорочки. Може, в містах, в яких він бував, вони йому і знадобилися, але не у Вайомінгу, на кордоні з Монтаною і не тут. Вона звернула увагу, що його сорочка була з жатої матері. Дівчині захотілося доторкнутися до неї, як коли вона сиділа на мотоциклі в нього за спиною, але вона боялася, що Піт вважатиме її надто рішучою. Натомість вона вказала на хол. «Ванна он там, праворуч. Бажаєш пива?» Було б непогано. Він вийшов у хол. Дженні поставила каструлю в духовку і залишила дверцята відчиненими. Температура у приміщенні почала швидко зростати. Вона піднесла руки до щік і подумала, що вони і так червоні, наче буряк. Однак сьогодні їй було на це начхати. «Після того, як побачив тебе, я більше нікого не бачив». Вона спробувала заспокоїтися, але всередині неї вирували радощі. Вона ледь не лопалася від хвилювання, і її пересування кухнею більше нагадувало танок. У холодильнику стояло дві дюжини пива «Сем Адамс», які вона придбала за наказом Дантона до його повернення. Навряд чи він зверне увагу на нестачу однієї пляшки, а якщо навіть помітить, то вона відповість, що пиво випив її гість. І коли комусь це не подобається, то всі претензії до Піта. Піт ніякі докори терпіти не схоче. Хто завгодно, але не він. Він саме повернувся, про що сповістили впевнені кроки, і його голос – приємний баритон. Я вражений. Судячи з картинок на дзеркалі, ти вельми популярна в місті. Його вигляд знову вразив її. Цього разу це була свіжість його шкіри після зустрічі з водою та охайно зачесане темне густе волосся. Він ставав дедалі краще. Купа вечірок, вів далі Піт. Мабуть, у тебе багато друзів. Тоді вона переказала йому фразу, яку так полюбляла повторювати Міріам. Коли ти готуєш їжу, друзі з'являються ні звідки. З цими словами вона подала йому пляшку Сема Адамса. Піт узяв пляшку за горлечко, але пити не поспішав, тільки уважно подивився на неї. Кажеш, бізнес із доставлянням їжі? Кажи йому правду. Фірма називається Need Eats. І як давно вона в тебе? Правду, Дженні. Я працюю, вона підвела очі вгору, десь 5 років. Тут ніякої брехні не було. Через смерть матері все таке вона закінчила середню школу з річним запізненням. Відразу після цього Ден влаштував її до Міріам. Спочатку ми працювали лише в місті, потім почали телефонувати люди з усього штату. Іноді доводиться їхати за замовленням. Іноді доводиться їхати до замовника по 2-3 години. Нещодавно ми обслуговували вечірку в Салемі, це неподалік від Бостона. Він ще раз оглянув кухню. Ти на всю їжу готуєш тут, так? Так, у нас є приміщення в місті, а також декілька автомобілів, зокрема фургон володаря Дженні, бажаючи, щоб він не припиняв дивуватися. Я навмисно зберігаю цю кухню старомодною. Вона нагадує мені про моє коріння. Саме тут я навчилася куховарити, але вона не сказала, чому вона навчилася куховарити. Цю правду їй загадувати аж ніяк не хотілося. Здавалося, її слова сподобалися Пітові. Приємно зустріти сучасну жінку, котра не соромиться визнати, що вона вміє готувати. Я таких бачив обмаль, окрім тебе, лише свою сестру. Вона б тобі сподобалася. А вже ж сподобалася б.
Вона завжди хотіла сестру, хоча б одну, а в Піта їх було кілька. «Я впевнений, у тебе є книжка зі старовинними сімейними рецептами», – сказав він. «Ні, все передавалося з вуст у вуста». Вона раптом почула крик матері, наче та стояла поруч, а не померла багато років тому. «Заради Бога, Мері Бе, для цього не потрібен мозок. Просто наріж те, що в нас є, кинь усе це разом із яйцями та маслом у сковороду, і це буде наша їжа». Джині спробувала відкинути ці спогади. А який він? Вайомінг. Великий та відкритий. Вона зітхнула. А наскільки велика твоя родина? Згідно з останнім переписом, дід і дві бабці, двоє батьків, п'ятеро братів і сестер, четверо їхніх чоловіків і дружин, 11 племінників і племінниць. А в тебе? Нікого. Нікого? Мої батьки померли. Посоромся, Дженні. Помовчавши трохи, вона виправилася. Якщо чесно, це неправда. Мій батько живий, але його вже декілька років немає. А чиї речі висять на вішалці у передпокої? Вона й забула. Дві куртки Дардена, його плащ, а внизу черевики, все чисте та охайне. Кілька днів тому вона дістала речі з гаража, провітрила їх, потім почистила щіткою, повісила на вішалку. Дарден подумає, що вони висіли тут весь час. Саме цього йому хотілося. Дженні почула шипіння. «О, Боже!» Мовила вона, підскочила до печі та відчинила дверцята. Місні шарики були більш ніж готові. Вона поставила їх на піч і схопила тарілку та виделку. «Чим я можу допомогти?» – спитав Піт. Дженні енергійно завитала головою та вказала на стілець. За декілька секунд вона поставила перед ним наповнену доверху тарілку. Він з'їв усе до останнього шматочка, а потім також другу і третю порцію. При тому не можна сказати, що він проковтнув шарики, не жуючи. Гарних манер йому не бракувало. Декілька разів він зупинявся, щоб сказати, як йому подобається їжа. Дженні достатньо було просто сидіти і дивитися, як він їсть, посміхатися, коли він дивився на неї, та підкладати йому добавку. І весь цей час вона щипала себе за лікоть. В її житті ще ніколи не траплялося чогось настільки гарного, і їй відчайдушно хотілося, щоб усе це було насправді. Це була найсмачніша страва з тих, що я їв за останні декілька років. Заважив Піт, коли він нарешті відкинувся на спинку стільця. Я з'їв їх усі. Ти впевнена, що тобі вистачить їжі завтра? Упевнена. Відповіла Дженні, взяла його тарілку, пішла з нею до раковини, вимила її та поставила на сушку. І тут Піт вимовив її ім'я. Вона озирнулася та побачила, що він, насупившись, дивиться на її ноги. Вона смикнула сукню вниз. Що це за відмітини? Та так, нічого. Коли я була малою, потрапила в аварію. Вона посвітлішала обличчя. Хочеш дещо побачити? Звісно. Дженні повела його до холу, а потім на другий поверх. Їм довелося пройти крізь її спальню, але цього неможливо було уникнути. Тож вона трималася спокійно, наче в її спальні вже неодноразово були чоловіки. І в це цілком можна було б повірити, адже її широке ліжко було застелено шовковою постільною білизною, яку їй купив Дартен. Вона в пошуках підтримки озирнулася на Піта, а потім відчинила двері при комірку та відсунула стару ковдру, що висіла в них на шляху, відкриваючи драбину на горище. Звідти можна було пролізти крізь слухове вікно на дах над фронтоном, аби хто знав, як часто вона відчиняла це віконце. Дівчина легко підняла раму, сіла на підвіконня та перенесла ноги назовні. «Що ти робиш?» – спитав позаду Піт. Вона випрямила ноги та вислизнула. «О, Боже, Дженні!» Її босі ноги звично відшукали водостічну трубу. Обережно пересуваючись, вона пройшла фронтон та опинилася на схилі даху. Потім повернулася та жестом запросила Піта лізти за нею. «Дженні!» – стривожено промовив Піт. Таким самим тоном, як це зазвичай робив Ден щоразу, коли хтось повідомляв його, що знову бачив її на даху. Вона посміхнулася. «Не бажаєш побачити його звідси? Він просто шалений!» З'явилася одна довга нога і намацала трубу. «Я бачу туман. Почекай, туман завжди розвіюється!» Показалася друга нога. Він легко пройшов по трубі та, вилізши на дах, став поруч із нею. У цю мить туман дійсно почав розходитися. «Схоже на маленьке іграшкове містечко», – промовив Піт. «Покажи мені, де тут що?»
Джинні простягнула руку. Вон там пряма лінія вогні, це центральна вулиця міста. Розкидані вогники по боках – це бокові вулички. Вон там, бачиш, це школа, а ось там бібліотека і баня церкви. А он то що? А он то що? Він казав на схід, це кар'єр. 100 років тому там видобували граніт. Коли вони закінчили, велика яма наповнилася водою. Так що тепер городянам є де покупатися влітку. Кажуть, щоби твій шлюб був щасливим, пропозицію слід зробити там. Особисто мені в цьому кар'єрі подобається можливість поплавити опівночі під місяцем, зірками і усім таким. Вогні, що ти бачиш, це автомобілі. Люди ставлять їх на самому обриві. Щоб поплавати? Ні, тут справа в іншому. Піт розуміючи посміхнувся, і від цієї посмішки її шлунок аж затріпотів. Ага, закохані, зрозуміло, ти сама там буваєш. 10 разів зневажливо кинула Дженні, не бажаючи виходити з ролі популярної дівчини. Однак потім вона згадала про місцевих дівчат, котрі дійсно бували на таких побаченнях 10 разів. Вона не хотіла, щоб Піт вважав, що вона з таких, а тому зізналася. Я збрехала, я була там 1 чи 2 рази. Помовчавши, вона додала, плавала у день. Піт посміхнувся їй щирою, теплою посмішкою, від якої її серце солодко занило. «Я радий», – сказав він. Ці слова незвичайно сподобалися Дженні. Понад усе їй хотілося, щоб він ставився до неї якнайкраще. А оскільки він посміхався щоразу, коли вона казала правду, вона промовила. «А ще я збрехала про свою фірму. Я працюю на жінку, що надає такі послуги. Я лише найманий працівник. Але ж ти куховариш, так?» А також сервіруєш стіл, миєш посуди, робиш усе те, що робить твій бос. Вона кивнула. Тоді хто заперечуватиме, що ти займаєшся доставлянням обідів та організацією фуршетів, зробив висновок Піт. Окрім того, він подивився на місто, коли ти маєш такий вид. Немає потреби мати свій бізнес. Ти маєш рацію. І задоволеною посмішкою промовила Дженні. Я маю цей вид. Вона знала, що він її зрозуміє. Саме тому вона і запросила його сюди. Вона схрестила ноги глибоко так, що аж защемили легені, зітхнула та стала насолоджуватися моментом. Мені кажуть, що виходити сюди небезпечно, вела вона далі, що я можу зіслизнути, але я не боюся. Окрім того, тут я велика людина, це мій вид. Я можу дивитися на нього, можу заплющити очі чи навіть відвернутися. Тут на горі ухвалюю рішення тільки я. Більшість людей називають це владою, завважив Піт, а я називаю це свободою, відповіла Дженні. Це все одно, що зайти далеко у пагорби заранчо, відчути під ногами тверду землю, а над головою безмежне небо, зорі та місяць. Щось на кшталт твого кар'єру без води. Тобі б там сподобалося. Звичайно, сподобалося. Проте свобода здавалася б іншою, якби вона була там з Пітом. Так само, як все було зовсім іншим зараз. Самотність кудись поділася, змінившись повнотою відчуттів. Свободою бути, свободою тішитися. «Залишся на ніч», – прошепотіла Дженні. Коли Піт зустрівся з нею очима, вона швидко додала. «Просто переночуй, ти сказав, що втомився. У мене тут вдосталь місця. Я завдав тобі незручності. Ні, ти ледь мене знаєш. Я знаю достатньо». Вона прослизнула повз нього, сили небесні відчути тепло та міць його тіла впритул до свого і полізла крізь слухове вікно. Але Піт обігнав її та першим звіз драбиною, щоб увічливо підвести ковдру та пропустити її до кімнати. Постелившись йому у вільній кімнаті, вона повернулася до своєї спальні. Залишивши двері відчиненими, вона зняла сукню, яка так чудово виконала своє завдання на цей вечір, і обережно повісила її у шафу. Одягнувши нічну сорочку, вона слизнула під простирадла та уявила собі Піта, який спить у сусідній кімнаті. Однак шовкова білизна шкрябала її шкіру, тож вона вилізла з ліжка, спати їй не хотілося. Очі дівчини зупинилися на журналі, що розкритим лежав на стільці. Вона взяла його та, гортаючи сторінки, а черговий раз відвідала такі місця на мапі, як Джефрі Сіті, Шошені, Каспер і Шаєн. Деякий час потому вона закрила журнал і поклала його на полицю.
Ніч була дуже тихою. Стоячи посеред кімнати, Джині прислухалася, сподіваючись почути биття його серця. Однак її власне серце стукало надто гучно, відбиваючи сум'яття, що панувало в її душі. У минулому її серце калаталося від страху відразу, але сьогодні його охопило нове чудове почуття. Вона через голову стягнула сорочку та подушечками пальців доторкнулася до западинки між своїми грудьми. Її очі заплющилися, голова закинулася. Вона й уявила собі, що підбачить її, що він кохає її. І з цією картиною прийшла така внутрішня повнота, що вона ледь не закричала. Але цього не слід було робити. Вона ж не хоче розбудити його. Тож вона взяла стару ковдру, якою він торкався, та оголено загорнулася в неї, випростувалася на підлозі і заплющила очі. Розділ 10. Джені прокинулася з пом'ятим від незручної пози обличчям і впевненістю, що кіта немає. «А чого ти чекала?» – з ротом повною зубної пасти спитала вона у свого відзеркалення у ванні. «Навіщо йому залишатися з тобою, коли він може здобути будь-яку дівчину, і вони будуть у 10 разів вродливішими, розумнішими та успішнішими за тебе?» Вона сплюнула піну в раковину. Тобі пощастило, що він хоча б переночував у тебе. Вона прополоскала рота, потім ще раз і ще. Їй ніяк не вдавалося позбутися прудкого присмаку, який, як вона добре знала, був смаком страху. Залишилося 3 дні. Зроби щось, Дженні. Але що? Вона видраїла і без того чисту ванну кімнату, потім не менш чисту кухню. Після цього вона дістала з шафи у холі всі речі, перетрусила їх і поклала на місце. Нарешті, одягнувши блідо-блакитну куртку, довгі шорти, гольфи та особливі туфлі, все це було уніформою фірми NeedEats для особливо урочистих замовлень. Дженні дістала з холодильника каструлі з м'ясними шариками та поставила їх у сумку холодильник Міріам. Повісивши сумку на плечі, вона вийшла з будинку. Туман був не таким густим, як завжди. Дівчина не встигла пройти сотні кроків, як повз неї пролетів Фейерлен Мерла Літла. Вона дивилася вбік, щоб не бачити, що з неї ніхто не вітається, однак дворняги бутів все одно привітали її, як завжди. Коли вона проходила повз їхній будинок, вони купою зірвалися з ганку та у цілковітій темряві побігли до неї через галявинку, голосно гавкаючи. Дженні 100 разів намагалася подружитися з ними, але їй так це й не вдалося. Судячи з усього, собаки просто більш щиро, ніж люди, демонстрували свою неприязнь до неї. Швидше на ходу пробурмотіла вона та оглянула вулицю в пошуках укриття. Хвіртка до будинку Джонсонів була напіввідчинена, і це містило додаткову загрозу. Туман поступово розвіювався, і Дженні вже змогла розгледіти квіти, що квітли у дворі Фаріни. Вона полюбляла квіти. Найкращими днями в її житті були ті, коли квітникарі, що постачали квіти для їхніх замовлень, залишали букети перед її будинком. Іноді декілька квіточок вдавалося залишити вдома, і тоді вона робила з них гарний букет і прикрашала ним кухню. Квіти родини Фаріна були просто чудовими. Декілька охайних клумб різноманітних кольорів і форм, висота квітів, на яких зміцнювалася від однієї пори року до другої. Не можна сказати, що рожеві кольори весни подобалися Дженні більше, ніж червоні та сині кольори літа, чи жовті й багряні осені. Зараз квітли їй улюблені чорнобривці та тунбергії. Коли за аст різко підвівся старий Фаріна, вона від переляку ледь не пустила сумку з їжею. «Гадаєш, ти могла б виростити кращі квіти?» – спитав він. Нічого подібного. Літо було таким сухим, що вся рослинність зав'яла. Він навів на неї свою тростину. «Так що не треба заглядати сюди та дивитися на мої квіти, дівчину. У всьому твоєму дворі немає навіть клаптика таких яскравих кольорів. Тобі має бути соромно». Намагаючись не дивитися на діда, Дженні зосередила свою увагу на березах, що росли у кінці вулиці, та пішла далі.
Принаймні берези їй нічого не казали. Вони також не здатні були справдити її мрії, хоча вона зверталася до них із цим проханням безліч разів. Писала своє побажання на бересті та кидала її у вогонь. Однак жодне з її бажань так і не здійснилося. Проте вона все одно любила берези. У такі дні, як сьогодні, їхня кора була схожа на перлини або на шкіру. Вона поморщилася. Шкіряна куртка, черевики, чи було все це? Вона подивилася під деревами, оглянула вулицю, нічого. Так хто тепер тебе врятує, Джені Клайд? Вона не знала відповіді на це запитання. Дівчина повільно йшла повз будинки, що прокидалися, і слухала балаканину телевізорів та звуки стриження газонів. За квартал від кухні Ніт-Іц поруч із нею зупинився Ден О'Кіфі. Мені тільки но телефонував Джон Міліс і сказав, що йому доручили наглядати за твоїм умовно достроково звільненим батьком. Він хотів, щоб я розповів йому про тебе. Від цих слів у Дженні звело шлунок. Вона поставила свою ношу на землю і притиснула долоню до живота, зробивши вигляд, що бавиться з блискавкою куртки. А що саме він хотів знати? Чи ти працюєш? І якщо так, чи збираєшся ти звільнятися, коли повернеться Дарден? На що мені звільнятися? Щоб допомогти Дарденові поповнити бізнес. Мабуть, Дарден сказав їм, що розраховує на твою допомогу. Вона згадала, що їй сказав Дадлі Райт. Можливо, йому не вдасться зробити це швидко. Тож ти залишаєшся у Міріам? А що Джені було робити? Працювати з Дарденом, чути його голос і його запах їй аж ніяк не хотілося. Вона хотіла б, щоб її відділяли від батька тисячі миль. Я попрошу Міріам, щоб вона дала мені більше роботи. Тоді мені менше часу доведеться проводити вдома. Ти мене розумієш? Можна було сподіватися на це, але понад усе вона сподівалася на те, що хтось на кшталт Піта забере її туди, де Дарден її не знайде. Повернення батька було її карою. Він відбув своє. Тепер настала її черга. Не чекаючи, поки Ден знов почне промовляти речі, які вона вже чула неодноразово, вона підняла свою сумку та пішла далі. «О, Дженні, я без радістю», – відповіла Міріам, коли Дженні нарешті наважилася спитати її. Вони їхали вже 40 хвилин. До місця їхнього призначення залишилося хвилин з 10. Інші працівники фірми, їх було троє, їхали в іншому авто, тож вони з Міріам були у фургоні удвох. До цієї хвилини подорож відбувалася у мовчанні. «Але добре, що ти порушила це питання», – сказала Міріам. «Я не наважувалася запитати сама». Дженні не сподобалося, як її начальниця при цьому на неї подивилася. А наступні слова тільки підтвердили її лихе передчуття. «Я збираюся закрити Ніт-Іц». Дівчина мовчала, сподіваючись, що вона не дочула ці слова, лише почулися їй. «Я брала замовлення тільки до кінця місяця», – вела далі Міріам. «Після цього я вже не працюватиму». Тож Дженні почула все правильно. Але їй однаково не вірилося, що це правда. «Але ж ти не можеш цього зробити. Саме це я постійно кажу собі, що я щаслива тут, що маю чудові замовлення, заробляю непогані гроші, тому я виокремила собі місяць, потім ще один, але зрештою дійшла до межі, коли відкладати більше не можна. Про що ти? Ти знаєш мого брата, того, що має ресторан у Сіетлі. Він уже кілька разів запрошував мене переїхати туди та стати його шеф-кухарем». Я відповідала йому, що цілком задоволена тим, що маю. Однак його справи складаються таким чином, що коли він не вчинить чогось радикального, йому доведеться закрити свій заклад. А єдина радикальна річ, що складає йому на думку, це запросити мене. Розумієш? Дженні не розуміла. Їй було зрозуміло лише одне. Вона працювала на Ніт-Іц, і коли фірма закриється, вона залишиться без роботи. А ще додому повертається Дарден. Їй здалося, що її зараз знудить. Вона судомно зглитнула раз, потім ще. Міріам нервово на неї подивилася. Поки в місті цього ніхто не знає. Я збиралася розповісти тобі наступного тижня. У тебе є час, щоб знайти нову роботу. Дженні,
Я розумію, що все це сталося дуже невчасно для тебе, але в мене немає іншого виходу. Дженні все одно не могла збагнути, що відбувається. Хіба мої м'ясні шарики були поганими? Твої м'ясні шарики чудові, річ не в тобі. Повір, Дженні, я зрозуміла. Справа у тій м'ятній страві, що вчора вислизнула у мене з рук. М'ятна страва, пакунок із зубочистками, торт, з якого аж стікав крем. Вчора у тебе був невдалий день. Гадаю, я розумію причину всього цього. Дженні приклала долоню до шлунка. Я трохи нервуюся. Не треба, він твій батько і не здійме на тебе руку. Окрім того, хіба ти побачиш його вперше за ці роки? Так, Дженні дійсно їздила відвідувати його щомісяця. Це були тривалі подорожі в душному автобусі, але Дженні з радістю їздила б так до скінчення життя, якби це змусило Датина залишатися у в'язниці. Вона повернулася до Міря і благальним тоном промовила: «Те, що він повертається, нічого не змінює. Я буду такою ж надійною, як завжди, обіцяю. Мені просто потрібно більше роботи. А він? Хіба він не працюватиме? Річ не в грошах». Ніт Іц була однією з небагатьох гарних речей у її житті. «Мілія, бери більше замовлень. Я працюватиму від темряви до світанку. І тобі навіть не доведеться платити мені за додаткові години». Міріам натягнуто засміялася. «Дженні, повторюю, річ не в тобі. Тоді, мабуть, у Дартині. Тебе лякає те, що може статися, коли він повернеться. Але він не завдасть тобі шкоди. Його не можна називати холоднокровним убивцем». Дженні, зітхнувши та не відриваючи очей від дороги, промовила Міріам: «Не ускладні і без того складні обставини. Ти знайдеш іншу роботу». «Де? Чому б тобі не попрацювати офіціанткою у готелі в таборі?» Дженні похитала головою. Ця робота була дуже далекою від того, що вона робила у Міріам. Тут вона могла не висовуватися. І навіть коли їй доводилося подавати страви, це було зовсім інше. Меню обговорювалося заздалегідь. Такого, як індивідуальні замовлення, в них не практикувалося, і їй дуже рідко доводилося розмовляти з клієнтами. Натомість робота офіціанткою в ресторані означатиме, що їй треба буде подавати тисячі страв тисячам окремих людей, котрі матимуть у своєму розпорядженні тисячі способів дати тобі знати, що ти лайно. Робота офіціанткою означає, що тобі треба дивитися людям в очі, наражатися на ризик стати їхньою жертвою. «До табора не ходить автобус», – сказала вона. «Може, тебе підвозить твій батько?» «Певна річ, йому дуже сподобаються ці поїздки удвох, сподобаються всі ті можливості, які надаватимуть йому ці хвилини. Він також почне відлякувати всіх друзів, котрих вона могла б завести, як робила це раніше. Ні, так вона незабаром споживоліє». Мабуть, Міріам відчула її відразу, бо сказала: «Тоді спробуй влаштуватися до булочної в Літл Фолзі. Ені вже на 5-му чи 6-му місяці, і Марку незабаром знадобиться хтось, хто допомагатиме йому». Дженні схопилася за ручку на дверцятах і подивилася у вікно. Марк Еткінс ні за що не візьме її на роботу, особливо після повернення Дартина. «Дженні, що це за червона пляма у тебе на руці?» – стривожено спитала Міріам. «Ти не обпеклася?» Дженні потерла лікоть. Вона не могла сказати, що пляма з'явилася після того, як вона кілька разів боляче вщипнула себе. Мабуть, за щось зачепилася. Сьогодні, коли працювала, ні вчора ввечері. Фух. А я вже розхвилювалася. Виробничі травми – це останнє, що мені потрібно тепер, коли я закриваюся. У наш час на роботодавців за що тільки не подають позови. Ні, я знаю, що ти цього не робитимеш. Вона скинула швидкість, вони з'їхали до центру Little Falls. Повернувши ліворуч, машина зупинилася біля навісу Ніт Іц. Міріам повернулася до Дженні, тож завтра в день у 3-й ніяких страв, лише ти одягни те, що на тобі зараз, однак все має бути чистим, добре? Йдучи додому, Дженні спробувала розслабитися. Для цього вона зосередилася: ліва нога, права нога, ліва, права. Треба йти спокійно, ліва, права, ліва, права. Треба тримати спину рівно, ліва, права, ліва, права.
Вона виштовхнула з голови турботи, потім зробила це ще раз, коли ті спробували повернутися. Вона робила все те, що рекомендували в журналі для тих, хто хоче заспокоїтися. Ліва, права, ліва, права. Однак, коли вона зайшла на ганок та опинилася у кухні, її шлунок і досі стискувала невидима рука. І тут вона побачила квіти. Вони стояли на кухонному столі у блакитній пляшці від питної води, котру вона дістала зі сміттєвого баку. Три тунбергії. Ці квіти завжди дуже подобалися їй. Дженні озирнулася, швидко перетнула кухню, перед поки вітальню зал знову повернулася в кухню, але його так і не побачила. Тоді вона почула тріщання двигуна мотоцикла. Вискочивши назовні, вона побачила, як Піт зупиняє свого залізного друга біля ганку, але злазити не поспішає. Він лише зняв шолом. Джині звернула увагу, що в нього якийсь невпевнений вигляд. «Я весь час їду і вертаюся. Їду і вертаюся», – промовив він. «Якби в мене була, бодай, крапля розуму, я вже був би зараз у сусідньому штаті». Він уважно подивився їй в обличчя. «Але я так і не виїхав за межі округу. Спитай його, чому», – сказала собі Джині, але потім змінила думку. Їй не хотілося навіть думати про те, чому Пітові здавалося, що він має поїхати геть. Їй треба було, щоб він залишився. Спитай, як він почувається, як йому спалося. Спитай, чи багато машин на дорогах, коли він востаннє щось їв, чи він зголоднів. Заради Бога, спитай його, чи не хоче він зайти». «Я купив для тебе квіти», – сказав він. «Я бачив там рози та лілії, але турбенії були найкращими. Можливо, це в мені говорить сільський хлопець. Вони чудові», – подумала Дженні, однак не наважилася сказати цього голосом. Вона боялася, що коли скаже щось, він може знову зникнути. Підкуснув собі губу. «Я весь час думаю про тебе. Ти не така, як інші жінки, яких я знав. Це робить тебе цікавою. Навіть волосся у тебе особливе. Я ще ніколи не бачив такого волосся, а також ластовинок. Вони жахливі, вони чудові». «Ні, так. І це ще не все. Я ніколи не бачив жінку, принаймні, після того, як залишив дім. А це сталося цілу вічність тому. Ніколи не бачив жінку, котра наважилася ризикувати своїм життям лише для того, щоб вилізти на дах і відчути неподілену радість від виду нічного міста. Тутешні люди мають мене за божевільну. Якщо бути божевільним означає бути собою, то я двома руками за це. Я знав купу людей, які роблять лише те, що від них очікують. І вони завжди здавалися мені нескінченно нудними. Ти – індивідуальність, ти шукаєш себе сама, а не чекаєш, поки хтось підкаже, якою ти маєш бути. Саме це мені понад усе не подобається. Не подобалося вдома. Дженні хотілося почути більше. Розкажи мені, що тобі не подобається в житті? Піт посміхнувся та похитав головою. Спочатку ти, чому ти живеш сама? Дівчина обережно на нього подивилася. А з ким я маю жити? З чоловіком. Ніякого чоловіка в мене немає і не буде, поки живий Дартин. Він присягнувся у цьому, сказав, що єдина річ, яка не давала йому померти в в'язниці, це думка про повернення додому, до неї. Він сказав, що вона винна йому за це, і, напевно, він має рацію. Але як же все це огидно? Де твій батько? Там, вказала вона рукою на північ.